шукала якоїсь помилки, що привела мене до в'язниці. Але нічого такого не знаходила. Отож чекала, думала і готувала себе до допиту. Зіна на якусь мить замовкла, задумалась. Важко зітхнула, немов долаючи велику перешкоду, і повела далі. Наступного вечора охоронець завів мене до кабінету слідчого в одноповерховий будиночок, там же, на території тюрми. «Це буде ваш слідчий», показуючи поглядом на того, хто сидів за столом у цивільному, почав розмову Вельгер. «Попереджаю, він уміє допитувати навіть краще за мене. Як це він робить, переконаєтесь миттю, коли не захочете назвати відомих вам підпільників і партизанів». Слідчий, не приховуючи задоволення від такої оцінки його здібностей, бундючно вигинав свою гладку спину і, як хижак, готовий кинутись на беззахисну здобич, дивився на мене неприємним гострим поглядом, повільно цокаючи пальцями по столі. Штурмбанфюрер запропонував мені стілець, сам стояв неподалік дверей, і коли я сіла, наблизився до мене і запитав: «Ти готова відповідати на запитання? Гадаю, сьогодні будеш відверта з нами і щиро розкажеш про діяльність підпільників, партизанів». «Я вже казала, жодних підпільників чи партизанів не знаю, і ніяких зв'язків з ними не мала і не маю». «І це все, що ти придумала, майже цілу добу просидівши в камері?» – сердито вигукнув Вельгер, підступаючи ближче до мене. «Так, бо про те, що вас цікавить, мені нічого не відомо. Не встигла навіть до кінця договорити останнє слово, як відчула сильний удар у шию. Один, другий. Третій припав по голові. Раптом мені запаморочився світ, стемніло в очах. Впала із стільця, хотіла підвестись, але мене збили ногами. У живіт бив штурмбанфюрер, а в спину слідчий. І я знепритомніла. Скільки пролежала, не знаю. Отямилась від холодної води. Щедро хлюпали з відра на голову. Ледве підвелась на ноги. В голові і животі відчула нестерпний біль, а в серці росла тривога. Так, не страх, а саме тривога. Я смерті не боялась. Я потерпала, що від тортур втрачу рівновагу, свідомість, і в такому стані можу сказати те, чого не маю права розголошувати. Та це був тільки початок мук, яких мені довелось зазнати багато разів. Незважаючи на тортури, гітлерівці так нічого і не добились від мене, бо я навчилась ховати свої думки, переконання, настрої, і, як мені здається, вдало видавала себе за ту, якою тут була відома офіційно. Я докладала всіх зусиль, мобілізовувала всю свою волю, щоб витримати, вижити, не впасти духом, не розкиснути і нічим не видати себе і своїх побратимів, котрі тут працюють. Очевидно, допомагали мої тривкіші нерви, а слідчий справді був винахідником тортур, особливо, коли він у відсутності Вельгера сам допитував. Крім звірячого грасування кулаками і чобітьми, він примушував мене сидіти до знепритомніння на ніжці перекинутого стільця із закритими очима, відкритим ротом та розкинутими руками, або ж годинами ходити навприсядки. Так цей фашист умів фізично і морально нищити людей, вивертати їм душу. Перебуваючи у камері чи на допитах, навіть в найважчі хвилини, тоді, коли я думала, що вже настав кінець, я не забувала, хто я і чого опинилась у цій країні. Після розмови із Зіною Григорієв запропонував: «Поки що житимете нелегально у надійних людей. Відпочинете трохи після фашистських тортур. Треба почекати, доки не зміняться обставини, що склались у зв'язку із вашим арештом і викупом із тюрми». Така вказівка центру. Згодом знову виконуватимете завдання радянської розвідки в тилу фашистів.
наметені гриви химерами звисали з дахів. Ледь помітна стежка вела до будинку біля високої скелі на околиці. Тут ще з ночі розташувався штаб загону особливого призначення. Щоб уникнути переслідування карателів, люди вимушені були залишити лісовий табір. Морський, що вже встиг відігрітись у хатньому затишку, повідомив про одержання нової радіограми з центру. У ній пропонувалось негайно зайнятись угорськими військовими частинами, розташованими у районі діяльності загону. Вивчити ставлення до перемир'я між Радянським Союзом і Угорщиною, захоплених загоном угорців. Підготувати і заслати людей в угорські частини, що продовжують перебувати в складі німецької армії, для підготовки розкладу цих частин, переходу на бік партизанів і Червоної армії. Проводити розвідувальну і диверсійну роботу проти гітлерівців, добути розвідувальні дані військового характеру, доповідати без затримки. Григорію Миколайовичу, звернувся Морський до комісара. Мабуть, займешся цією справою ти, адже керуєш політичною і розвідувальною роботою. Тобі, як то кажуть, і карти в руки. Підключи до завдань розвідників Світлова, Артинського, групи захоплення Володимира Нінахова та Василя Чекіна. Григорій підійшов до столу, взяв радіограму, мовчки прочитав, дістав сигарету. Але перш ніж прикурити, підніс вогонь запальнички до радіограми. Золотисто-сизий клапоть полум'я захитався в його руці над бляшанкою із недокурками. Він про щось зосереджено думав, поки догоряв папір, а потім тихо, немов сам до себе, сказав: «Усе зрозуміло. Сьогодні ж займусь підготовкою». Морозної ночі Володимир Нінахов з 9 партизанами вирушив у район Банської Бистриці. З групою радянських бійців на операцію йшли словаки Рудольф Ключар, Лацо і Янош Куроші, Францішек Паловський. У селі Сасовській долині від місцевих жителів розвідники дізнались, що за кілька кілометрів від Банської Бистриці в селі Сасово розквартировано угорську військову частину зі штабом і транспортом. Настав ранок. Далі просуватися було неможливо. Нінахов наказав людям замаскуватися і чекати ночі. Коли короткий зимовий день згас, у горах здійнялася хурделиця. Розвідники переодягнулись у білі маскувальні халати і рушили. Невдовзі дістались до села Сасово. Тут до групи приєднався провідник, розвідник Еміль Лихий, місцевий словак, що добре знав кожний сільський закуток. Він ґрунтовно доповів про гарнізон угорців, котрий належав до 22-го полку 3-ї піхотної дивізії. «Спробуємо непомітно пробратися через село до штабу», – сказав Нінахов. «Треба захопити одного-двох офіцерів». Під молодими ялинками неподалік шляху залишили охоронний пост Сапронова з кулеметом. Далі рушили Нінахов з Емілем Лихим та 5 розвідників. Ішли тихо, ланцюжком, дотримуючись обережності певної відстані. Село спало.
На цей раз із двома солдатами. Обійшлося без пострілів. Угорців пов'язали і поклали спочити із кляпами в роті. Гарнізонний штаб містився на околиці Сасового у великому будинку із мансардою. Хоч як обережно йшли розвідники, однак їх почула варта. «Хто йде?» Пролунав у нічній тиші окрик угорського солдата. Клацнув затвор гвинтівки. «Свої», – відповів по-німецькому Володимир Свита. «Пароль?» «Балатон». До штабу в'юнився вузький провулок. Щоб пройти до нього, треба було обминути дві машини – вантажну і автобус. Та несподівано з-за транспорту вийшло двоє вартових з автоматами. «Стій! Хто йде?» Пролунало знову. І знову Свита назвав пароль. Вартових обеззброїли, зв'язали, заткнули їм роти і наказали лежати. До будинку з мезоніном лишилося кілька десятків кроків. Знявши на штабному ганку в такий же спосіб ще двох вартових, Нінахов залишив бійця Іванова біля дверей. Безшумно пробралися у сіни. Тут причаїлись з автоматами Еміль Лихий, Лацов, Кураші. Командир групи Нінахов, Свита і словак Рудольф Ключар раптово виросли на порозі кімнати, у якій перебували штабні офіцери. «Руки вгору!» – наказав Нінахов. Шість чоловік, які сиділи за столом і грали в карти, слухняно виконали наказ. «Село оточене партизанами», – попередив Нінахов. «Ваш гарнізон здався обеззброєний і відправлений до лісу. Як бачите, чинити опір нерозумно. При найменшій спробі збройного опору чи втечі будете знищені». Офіцери склали зброю. Іванов, Ключар і господар будинку, який виявив бажання супроводжувати своїх квартирантів, повели захоплених угорців до місця, де розвідники залишили кулеметника Сапронова. Нінахов, Свита, Лихий і Куроші зробили обшук у штабній квартирі. Забрали зброю, планшети з документами, топографічні карти. Продукти і сигарети словаки із сусіднього будинку відвезли на санчатах туди ж, де чекав Сапронов. Якась жінка попередила Нінахова, що в школі також квартирують солдати. Розвідники там прибрали вартового. Зайшли до приміщення. Коли солдати прокинулись, очманіло дивлячись на нічних гостей, Нінахов сказав: «Село оточено бригадою партизанів. Ваш штаб захоплено, здавайтесь». Солдати не стали чинити опору. Вони вже знали про зміщення із поста регента Угорщини Хорті. Їм наказали одягатись. Потім віддали гвинтівки, повиймавши із них затвори, і відвели на збірний пункт до кулеметника. Село вже не спало. Люди показували партизанам, у яких будинках ночували солдати. Тієї ночі у Сасово група Нінахова захопила в полон, привела у Балаш і передала в розпорядження розвідників 48 угорців. Серед них 8 офіцерів. Наступної ночі Нінахов із своїми людьми знову з'явився в селі Сасово. З допомогою угорських солдатів Славиця, Кранеця і Фаркаша, які тут виконували завдання комісара, вдалося, як і вчора, захопити в полон чималий загін угорців. З полоненими добре попрацювали комісар Григорьєв і командири розвідувальних груп Світлов та Артинський. Люди охоче ставали на
назустріч смерті. Фронт уже наближався до району, де діяв загін морського. Обстановка ускладнювалась. Почастішали диверсії, гарячі сутички із гітлерівцями, а центр давав усе нові і нові завдання. Командуванню радянської армії потрібна всебічна інформація про розташування гітлерівських військ, їх кількість, технічного озброєння та про оборонні укріплення в районах можливих боїв Банської, Бистриці, Комарна, Братислави. Одночасно посильте диверсійну діяльність на залізницях та шосейних шляхах. Використовуйте всі засоби для затримання і знесилення ворожих військ, що перекидаються на фронт. Відповідно до обстановки, за кожною групою була закріплена певна ділянка роботи. При цьому командир враховував досвід, здібності і можливості груп та їхніх керівників. Як тільки згустились сутінки і затопили гірські долини, з Козиного хребта, де розташовувався табір загону, у різні напрямки потягнулись вервечки людей. Їхні постаті майже зливались із сніговою білиною, і тільки де-не-де поверх маскувальних халатів брудними плямами сіріли мішки з вибухівкою. У групі Федора Володченка було четверо. Двоє тутешніх словаків, Йозеф Ємришко і Францішек Михайліна, добре знали місцевість, де намічалась операція. Мали там надійні зв'язки. Третій, Володимир Свита, володів німецькою мовою. А четвертим був сам командир, колишній залізничник, майстерний підривник. Їм доручалось особливо відповідальне і дуже небезпечне завдання – перекрити важливу ділянку залізниці між гірським тунелем та залізничним мостом. Всі підступи до мосту та входів тунелю гітлерівці замінували, тому вважали їх неприступними. І ось представник Бансько-Бистрицької жандармерії, пан Марко Володченко, в цивільному одязі, з великим чорним портфелем, у супроводі двох жандармів і перекладача, пізнього вечора прибув у село Ульманка, розташоване поблизу залізниці. Особа кожного з них і мета появи підтверджувались відповідними документами. Приїжджі непомітно зайшли до будинку колійного майстра Спишика і там зупинились. Вранці, як тільки перші промені заіскрились на білому сніговому килимі, а німецька охорона, дрімаючи, ще відігрівалася після морозної ночі у теплих хатах, Спишик уже показував Михайліні, де і як можна пройти до залізниці через мінне поле. Колійний майстер твердив, що ця таємниця відома лише кільком певним людям. Той, хто цього не знає, злетить шматками в повітрі. Так, місце цілком надійне. Підемо, доповімо панові Марку, хай нас довго тут не тримає, запропонував Михайліна. Протягом дня Володченко та його помічники прицілювались до завдання. Вони були задоволені успішною розвідкою замінованої ділянки і повернулися на ночівлю до Спишика. За вечерею господар добряче хильнув, намагався довести свою вірність жандармерії та відданість обов'язкам її інформатора. Сп'янівши, він розповідав: «Нині о 2-й годині ночі через нашу станцію пройде на Ружомберок ешелон з боєприпасами.
заспішив відпочивати. Володченко і його помічники залишили п'яного господаря і пішли з дому обміркувати план операції. А ще через якийсь час вони зачаїлись у схованці. Володченко, присвітивши ліхтариком, глянув на годинник, прошепотів: «Нам пора, друзі». Всі четверо залишили свій притулок. Ішли мовчки. Попереду Михайліна із командиром, за ними свита із толовою міною у портфелі, а далі Ямришко. Тільки б втрапити на вільний адмінпрохід. Не виходило з голови Михайліни. «Ось тут!» Зупинився він. «Рушаємо. Але будьте обережні!» Застеріг Володченко. Троє сміливців лягли на землю і по-пластунському поповзли косогором угору, торкаючись руками до країв вузької смужки, поряд з якою причаїлась смерть. Невеличка, у 20 метрів відстань, здалася надзвичайно довгою. Та ось кінець коридора. Михайліна залишився на місці, щоб не загубити стежку, а Володченко і свита полізли до колії. Діяли вони швидко, спокійно і впевнено. Минуло кілька хвилин, і міна лягла під рейки. Ще за кільканадцять хвилин розвідники сиділи у безпечній криївці і прислухались, як десь далеко в нічній тиші гучно чмихає паровоз. Поїзд наближався до місця, де на нього чекала страшна сила, прихована під рейками. І раптом пролунав оглушливий вибух. За ним другий, та ще кілька струснули повітря. То розсаджувало вагони з боєприпасами, скрегіт металу, тріск дерева злилися у пекельний гуркіт. Його множила гірська луна. А в серцях тих, хто ризикував життям, сміливо і мужньо йшов на зустріч смерті, бурхала радість. Згодом Володченко доповів: «Група завдання виконала. Знищено паровоз і 12 вагонів з боєприпасами. Вхід до тунелю завалений». Останній рейд. Крокував планетою 1945 рік. Останній рік Другої світової війни. Фронт невпинно котився зі сходу на захід та з півночі на південь. Червона армія визволяла від фашистської неволі країни Центральної Європи. Але гітлерівці ще чинили запеклий опір. Німецьке командування покладало великі надії на укріплення в Словаччині. Вороже угруповання «Південь» готувалось до контрнаступу, скупчуючи свої сили в районі словацьких міст Банська Бистриця, Рожнява, Брезно. Спецзагін на чолі із Морським, що діяв на той час у районі Банської Бистриці та Ружомберока, був вимушений часто передислоковуватись і дедалі вище підніматись у гори, щоб уникнути сутичок із переважаючими силами противника. Ворожі підрозділи особливо скупчувались поблизу залізничних та шосейних шляхів. Діяльність загону звужувалась, а іноді ставала зовсім неможливою. Радіохвилі все частіше несли в центр повідомлення про важкі бої з гітлерівцями, скрутне становище, відсутність боєприпасів, харчів, про людські втрати. Невтішні радіограми надходили і від Зіни.
Намагання відновити перерваний зв'язок не давали бажаних наслідків. Що сталося з Соколом, куди він пропав, лишалось загадкою. Пайчер теж безслідно зник разом зі своєю сім'єю. «Що робитимемо із загоном морського?» – запитав генерала полковник Сидоров, передаючи йому радіограму, у якій повідомлялось. «Після шестигодинного бою гітлерівці захопили і спалили наш табір. Щоб уникнути оточення, пробиваємось далі в скелясті гори по глибокому снігу». Генерал задумався. Потім розкрив папку, що лежала на столі, і простягнув Сидорову щойно одержане з Москви повідомлення. «Верховне головнокомандування Червоної армії зобов'язало 2-й і 4-й українські фронти розгромити основні сили ворожого угруповання «Південь» і визволити Південну Чехословаччину від фашистської неволі. То що робитимемо із загоном морського? Запитав на цей раз уже генерал. На мій погляд, йому слід іти на з'єднання з частинами Червоної армії. Основне завдання він виконав. З наближенням фронту до району дій загону останній може потрапити у ще скрутніше або і безвихідне становище. От вам і відповідь на питання. Увечері морський одержав розпорядження центру. Ідіть на з'єднання з радянською армією. Маршрут вибирайте, виходячи з обстановки. Час і місце переходу лінії фронту заздалегідь повідомте для попередження командування фронту. У штабі почалась підготовка до походу на схід. Бобров, який кілька діб вишукував найбезпечніший шлях до фронту, дійшов висновку, що тільки гірські стежки надійні для переходу. Начальника штабу підтримав комісар, але вимагав провести попередню розвідку. Це означало, що треба комусь пройти важким і небезпечним о цій порі року гірським маршрутом. У першопрохідці зголосився один із досвідчених командирів груп розвідки Олександр Ларіонов. «А як ваші рани?» запитав морський. «Уже загоїлись. Та ви не хвилюйтесь, товаришу підполковник. Гірські шляхи східного напрямку мені відомі». На світанку наступного дня шестеро лижників вирушили у багатокілометровий похід. Незважаючи на небезпеку, вони невпинно просувались вперед. Заночували на хуторі за кілька кілометрів від фронту. Там знайшли собі провідника, який гірськими стежками на ранок вивів групу в долину, де вже стояла радянська військова частина. Зв'язавшись із командуванням підрозділу і погодивши план переходу лінії фронту загоном, розвідники пішли назад тим же шляхом. За кілька годин вони проминули знайомий хутір і заглибились у гори. Вечоріло. Сутінки згущувались. Шістка, долаючи втому, пробиралася косогором. Раптом у горах почувся гуркіт. Ларіонов збагнув, снігова лавина, і вчасно відвів людей під скелю, що височила правобіч стежки. Всі притиснулись до кам'яної брили.
повз який пролягав їхній маршрут. Тепер гірські проходи були завалені снігом. Обходячи небезпечні місця, люди спустилися із гори і мало не наткнулись на групу гітлерівців, що будувала оборонні укріплення. Довелося чекати ночі. Але із настанням темноти просуватись вперед було неможливо. Освітлювальні ракети весь час висіли над фашистським об'єктом. Вернулися назад і стали шукати інших стежок. Затишне словацьке село Балаш лежало у глибокій долині, оточеній вінком гір із хвойним лісом. Навкруги панував величний спокій, пронизаний сонячним сяйвом. Леготом бралися гори, веселіше цюркотіли струмки, і навіть сніговий пилок, що сипався зі смерек, іскрився і палахкотів, пахнув весною. Бійці раділи сонцю, теплу, поверненню на рідну землю. Ще зусилля, і фронт лишиться позаду, а там все по-іншому, все своє. У штабі, що розташувався на околиці Балаша, не стихала робота. Загін готувався в дорогу. З нетерпінням чекали повернення з розвідки групи Ларіонова. Термінове повідомлення дозорної варти вигукнув начальник штабу, входячи до кімнати. Із віддалених постів доносять: у напрямку нашого розташування суне велика колона гітлерівців. «Попросіть до мене комісара», – стрепенувся морський. Григор'єв з'явився так швидко, ніби за дверима стояв. Радились недовго. «Підніміть по тривозі усі підрозділи», – наказав командир. «Рушимо на з'єднання з армією». Після невеликої паузи додав: «Пошліть розпорядження Кисловському у Заздрів. Хай використає увесь запас снарядів і вдарить з гармат по гітлерівцях, що йдуть сюди, та по скупченню противника на залізничній станції. А потім, годин через дві, хай підніме угорців і веде слідом за нами». За кілька хвилин тихе гірське село завирувало. Лунали гучні команди, в небі спалахували сигнальні ракети, поспішали зв'язкові. Довідавшись про виступ загону, заметушилися і селяни. Почувся плач жінок, дітей. Багато місцевих жителів пішло разом із загоном, щоб уникнути репресій. Це певною мірою сповільнювало рух, сковувало маневреність. Майже весь день підрозділи йшли на схід гірськими стежками, розтягнувшись окремими ланцюжками на кілька кілометрів. У надвечір'я почала псуватися погода, низько опустились густі хмари, закрили сонце, повіяв північний морозний вітер, завирувала віхола, іти ставало дедалі важче. Майже через кожні 100-150 кроків мінялися люди, що прокладали дорогу у глибокому снігу. А командир підганяв: не зупинятись, швидше вперед! Тоді ще морський не знав, що фашистам було не до погоні. Коли гармати підрозділу Кисловського засипали ворожу колону і станцію снарядами, там щинилася паніка. З уст в уста передавалась тривожна звістка: росіяни, як завжди, перед наступом ведуть артпідготовку. Ворожі частини, що розташувалися по навколишніх селах, мерщі підтягувались до Банської Бистриці. Ніч у горах насувалася швидко. Темрява, завірюха, холод давались у знаки. Люди брели з останніх сил, плакали діти. Жінки, що йшли із загоном, тепер виказували бажання лишитися з дітьми десь у селі, а до найближчого було ще далеко. У цей час із загоном зустрілися лижники Ларіонова. Їхній командир доповів морському результати розвідки. «Гори Козиного хребта у завірюху завжди небезпечні своїми сніговими обвалами».
Це змусило командування загону дещо відхилитись від наміченого маршруту і обійти небезпеку. Та незабаром шлях перетнула швидка глибока річка Грон. Розвідники доповіли, що її можна перейти лише по залізничному мосту біля села Подканов. Але той міст пильно охороняють гітлерівці. По краях стоять спарені пости, а на відстані 150 метрів у караульному приміщенні близько 20 есесівців. Вони мають кулемет і міномет. Після короткої наради Морський наказав командирові групи розвідників-захоплювачів Борисові Некрасову знешкодити охорону мосту. Пізнього вечора до мосту підійшли шестеро жінок і хлопчина із санчатами і з різними пожитками. Із дощатої сторожки висунувся солдат. Висока жінка, кутаючи руки у старій хутряній муфті, обернулася, щось сказала своїм супутницям, взяла за руку хлопця-підлітка і підійшла до вартового. «Ми городяни. Веземо в село одяг, взуття та різні хатні речі, щоб обміняти на харчі. Дозвольте перейти міст». Есесівець не зразу зрозумів, чого від нього хочуть. «Геть звідси!» – кричав він. Жінка з хлопцем продовжувала просити і запропонувала фашистові у винагороду медальйон. Той зацікавився, виліз назовні і, присвічуючи ліхтариком, заходився розглядати коштовність. Хлопець, опинившись позаду охоронця, миттю всадив йому в спину фінку, а жінка сильним ударом у груди звалила гітлерівця на землю. Вона тут же кинулась на другого есесівця і звалила його, а хлопець заткнув кляпом рот. Підбігла друга жінка, що володіла німецькою. Вона з'ясувала пароль охорони мосту і переодягнулася у солдатський одяг. Невдовзі есесівець, який замінив того, що мертвим покотився з насипу, вів через міст затриманих високу жінку з муфтою і хлопчину. Солдат весь час посилав ліхтариком на протилежний пост умовні сигнали. Там його зустріли спокійно. І лише придушений зойк вартового забранів у нічній тиші. Шлях туди, де чекала найбільша небезпека, був відкритий. За умовним сигналом міст перейшли ще три жінки. Потім переодягнений в есесівця Мірослав Ключар, насвистуючи веселий німецький мотив, спокійно пішов до приміщення, біля якого стояв кулемет. Короткий окрик вартового. Почувши пароль, він попросив закурити. Ключар поволі наблизився, і кулеметник тільки мекнув у дужих руках розвідника. Незабаром Некрасов та його помічники Іван Мархіль, Антін Немець, Ян Мінера, Ян Мидло та малий Ферко Горак вже були біля караульного приміщення, готові першої ліпшої хвилини прийти на допомогу Ключеру. А той безборонно зайшов до приміщення, де спали чи дрімали охоронці моста, заволодів їхньою зброєю, слідом за ним туди зайшли Некрасов, Мархіль, Немець. Командир групи розвідників-захоплювачів Борис Некрасов голосно, але цілком спокійно наказав по-німецькому «Лежати і не рухатись». Хто спробує чинити опір, буде знищений на місці. Охоронці не відразу зрозуміли, що коїться. В караульному приміщенні стояли озброєні жінки. Несподівано з сусідньої кімнати з'явився з пістолетом в руці ефрейтор і крикнув «До зброї!» Це були його останні слова. Автоматні кулі прошили ще двох есесівців, які намагалися чинити опір. Перелякані солдати.
Невдовзі люди, яких вів морський в останній рейд на схід, кинулись до мосту і за лічені хвилини перейшли по ньому через бурхливий Грон. Невелика частина гітлерівців, що розташувалася у селі Подканово, була зненацька атакована підрозділами загону і розсіялась. Надходив новий день, 18 березня 1945 року. Весняне сонце перемогло хуртовину. Його тепло гріло людей, а вони поспішали назустріч уже добре чутній фронтовій канонаді. Артилерійський гуркіт Червоної армії запалював серця радістю, надавав сили. О полудні загін морського в районі словацького містечка Брезно перейшов лінію фронту і з'єднався із військами 7-ї гвардійської армії генерала Шумилова 2-го українського фронту. А наступного дня Кисловський і Артинський доповідали морському, що завдання центру виконано. 482 військовополонених угорців, об'єднаних у військову частину, переведено через лінію фронту. То був дуже ризикований хід. Радянські розвідники вели колону угорців до фронту нібито для поповнення гітлерівських військ, що готувались до оборони. Шлях на батьківщину. Вихори пожеж і чорного попелу уже нуртували на вулицях столиці Третього Рейху. Задимленим Берліном хлопці з Підмосков'я, Сибіру, України та інших місць, яким випало пройти шлях від Волги і Кавказьких гір до Східних Альп і Берліна, вели незліченні колони полонених німців. Серед тих, що добровільно склали зброю, чи поміж тими, хто відлежувався у німецьких госпіталях, був і особистий уповноважений штандартенфюрера СС і шефа управління спеціального відділу зондерштабу Р. Пайчера, обер-лейтенант Рауль Шлезінгер. Тамуючи у грудях біль тяжкої рани від осколка англійської бомби, Шлезінгер лежав на нарах того самого Карлхорстського табору військовополонених, де не так уже й давно відшукав земляка Олександра Криворученка і нарешті через нього відновив утрачений зв'язок із своїм центром. Як час і обставини змінили призначення табору і становище людей? Куди поділась зухвалість тих, що ще недавно вважали себе завойовниками Європи, знищували полонених в таких ось таборах? Розмірковував він, пильно вдивляючись в есесівських офіцерів у переповненому дерев'яному бараці. Вони замаскувалися під рядових полонених, але навряд чи допоможуть їм солдатські мундири. У відчинене вікно, переплетене поміж ґратами колючим дротом, вривалось яскраве світло квітневого ранку. Віддалік сіріла бігова доріжка іподрому. Раптом в уяві Шлезінгера з'явилась постать дорогого, хоча й нерідного батька Карла Розе. Він любив його всім серцем, прикипів до нього душею, а надто відтоді, коли ось тут, на бігах Карлхорстського іподрому, вперше зустрівся з ним, як з радянським розвідником. Смерть радиста була великою втратою для нього. І не лише через те, що Роза, його названий батько, що виростив і виховав його. Карл Розе був розвідником-радистом. І для нього найнадійнішою опорою. Обер-лейтенант не став домагатись в адміністрації табору, щоб влаштували йому зустріч із співробітниками контррозвідки радянської армії. Поклав собі чекати своєї черги, виклику для допиту як полоненого. Чекати довелось не.
з відкритими ранами вийти з приміщення. Їх виявилось небагато. Шлезінгера і ще сімох відвели до щойно влаштованого шпиталю. Жінка-лікар з утомленим, але напрочуд гарним обличчям уважно і довго оглядала рану обер-лейтенанта. У цей час до кабінету зайшов санітар. «Ніно Миколаївно, вас просить уповноважений СМЕРШу негайно зайти до нього». Примітка. СМЕРШ – смерть шпигунам, особливий відділ у військах в роки Великої Вітчизняної війни. «Варваро, обробіть рану і накладіть пов'язку. Я за кілька хвилин повернуся», – наказала лікарка медсестрі і вийшла. Дослухаючись російської мови, розвідник ледве стримувався, щоб не заговорити. «Здрастуйте, брати і сестри, з великою перемогою вас!» Становище розвідника не дозволяло зробити цього. Коли лікарка повернулась, а медсестра вийшла, Шлезінгер попросив: «Лікарю, будь ласка, повідомте про мене негайно товаришеві, який щойно вас викликав. Мені конче потрібно зустрітися з ним». Ніна Миколаївна здивовано подивилася на полоненого німця, що раптом так добре заговорив російською мовою, і викликала з сусідньої кімнати медсестру Варвару. Поглядом показала їй на пораненого і зникла за дверима. Незабаром полоненого завели до кімнати, де за невеличким столиком сидів офіцер радянської армії. Обер-лейтенант Абверу Рауль Шлезінгер. Чітко по-військовому відрекомендувався він майору. Такий рапорт, і тим більше російською мовою, здався дещо незвичайним майорові Покровському, бо такі ж полонені, як Шлезінгер, намагалися приховати своє офіцерське звання. Видавали себе за рядових солдатів, а цей відразу назвався не лише офіцером, а й абверівцем. Покровський і Шлезінгер пильно дивилися один одному в очі, немов намагались розпізнати чи пригадати, де і коли вони зустрічались. В кімнаті запанувала тиша. Крізь вікно долинув шелест кучерявих лип та струнких сосен. Між сіро-золотистих стовбурів у далині вигравала сріблом річка. «Цей абверівець, мабуть, хоче спокутувати свої злочини якоюсь оманою», – подумав Покровський і спокійно, приємним баритоном запитав: «Так що ви хочете повідомити?» «Я б хотів розмовляти з вами без свідків», – озираючись на солдата, що супроводив його до майора, сказав Шлезінгер. Той зразу ж розпорядився: «Зачекайте в коридорі». Солдат вийшов. «Перш за все, товаришу майор, дозвольте мені так вас називати. Я повинен упевнитись, з ким маю честь розмовляти. Отож, коли ви не заперечуєте, покажіть, будь ласка, своє посвідчення. Не дивуйтеся, бо тільки після цього я зможу бути з вами відвертим. Щоправда, хоч справа найбільше стосується моєї особи». Така незвичайна вимога обер-лейтенанта ще більше зацікавила контррозвідника. Не зводячи погляду із полоненого, він дістав посвідчення. Шлезінгер розкрив червону м'яку обкладинку, і раптом його бліде обличчя осяяла радісна усмішка. «Товаришу майор, дозвольте сісти», – повертаючи посвідчення, хрипко попросив Шлезінгер. Він приклав руку до поранених грудей. Хвилювання від жаданої зустрічі відгукнулося гострим болем. «Присядьте і розповідайте, хто ви», – нетерпляче запропонував контррозвідник. «Я громадянин Радянського Союзу, Соколенко Петро Петрович, Виструнчук».